Щедрик-щедрик-щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Молодці. Довго вчили? Ні, 5 минут. Понятно, тримайте. Дякую. Тримай. Дякую. Один за одним діти заходили до садиби Святого Миколая. Завітав до маєтку і Дмитро. Хлопчик ходить до дитячого садка. Сьогодні підготував вірш. Допомогла у вивченні бабуся. Святий отче Миколай, ти до нас завітай. Подаруй мені потіху і торбину повну сміху. Боска та малинуть. А що хочеш під подушку? Базар з супергероями і антигероями. Я буду чекати на діток, запитувати у них, що вони хочуть отримати під подушку на мій день. Слухати, що вони мені приготували, там вірші, пісні. От, роздавати солодкі подарунки. Святкове дійство супроводжувалось виступами дітей театральної студії «Оплески» та зразкового вокального ансамблю «Фортуна». Я сьогодні маю роль ангела, який сперечається, проганяє чертят і питається зберегти книжку і показати Святому Миколаю, які добрі діти. Я його робила сама, також як і другим ангелятам, нам дали ткань і я його зробила сама. Керівниця зразкової вокальної студії «Фортуна» Наталія Лисого розповідає, до новорічних свят готуються заздалегідь, підбирають пісні та образи. Ми з задоволенням готуємось до будь-яких свят, але ж зимові свята – це особливі, вони чарівні, і тут багато таких дитячих пригод відбувається у ці свята, тому ми готуємось завжди дуже ретельно і з великим бажанням. Це дерев'яний будиночок в нас, він вже тут стояв. Це колись була така торгова, скажімо так, позиція, але вона давно закрита. Ми звернулися до власника, він погодився нам дати для того, щоб зробити дітям свято безкоштовно. І от прикрашали ми своїми силами, силами працівників, силами селищної ради. Садиба Святого Миколая працюватиме 2 дні – 17 та 18 грудня з 11 до 16 години. Далі актори відвідують села, де покажуть казку «Подарунок від Святого Миколая». Ніна Булах, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.